Всі ці два сезони я дивилася «Голос діти», я дивилася, як ведуть себе на сцені артисти, які поради дають тренери. І я, напевно, вчилася ці два роки. Я прагнула потрапити на кастинги 3 роки, я вагалася. Мене підштовхнув мій клас, вони сказали, що «Еліна, ти маєш туди піти». В той момент я задумалася, а й справді, можливо, я на сліпі прослуховування пройду. До мене повернулися 3 тренери, і я мала вибір. Зараз я дуже рада, що я обрала Тіну Кароль, адже вона дала мені дуже багато порад. Завжди треба мати адресата, тобто людину, до якої ти звертаєшся під час пісні. І друга порада – це те, що попри свій талант, треба вчитися. Я думала, що все, для мене цей ефір став останнім. Але коли вона сказала моє ім'я, я зрозуміла, що я найщасливіша людина на землі і що… Боже, я в прямих ефірах. Це моя мрія. Я прийшла сюди, я не шкодую, і я дуже рада, що моє життя склалося так.